маємо сьогодні таку приємну нагоду привітати з днем народження нашого співвітчизника. Крім того, що він є справді класиком світового кіно, він є також і нашим колегою. Він, хоча і короткий час, він був дипломатом з 22 по 23 рік минулого століття. Він був у Берліні, а до того у Варшаві. Про закордон я мріяв тільки в дитинстві, тому відрядження мене не лякало, згадував він. Канцелярська робота була такою неприємною і нудною, що я не виходив з посольства тижнями. Сьогодні ми тут біля цієї дошки, яка є нагадуванням і нам, і власним німцям про те, що українці дали цьому світу дуже багато, і що Довженко належить, його фільми належать до 100 найтоповіших фільмів сучасності. Німеччина стала для нього фактично тим місцем, де він відчув свій справжній поклик. Тут він розпочав навчання в приватній школі художника-експресіоніста Віллі Гекеля. Тут він спілкувався з митцями і кінематографістами. І зрештою, саме тут він відкрив цю свою пристрасть до нового на той час виду мистецтва, саме кінематографа. Розповідати світові про те, наскільки українці багато зробили для того, щоб наш світ був кращим, таким, яким він є сьогодні. Щоб фільм «Земля» був визнаний в 58-му році, а він помер в 56-му. Він не дожив до цього. Вона була заборонена. Уявіть собі, колективізація, а там гімн праці на землі. Ну, якось воно не в'язалося, але світ визнав. І, до речі, фільм «Земля» війшов один-єдиний. Він війшов 12 фільмів, які визнані в історії світу. І ще хочу сказати, що відносини, мабуть, теж дуже багато вирішують. Тому весь час йому допомагали друзі-боротьбисти, які йому і стипендії виділили на навчання, і завжди десь підтримували його. Це така історія. Дякую. Вам треба водити екскурсію. Берлінці, іменно берлінці його дуже любили. Ти від завжди не міг розуміти, чому любов до України, чому любов до своєї країни, це погано. І чому він за неї страждає, чому в нього не вийшло працювати довго на Одеській кіностудії, потім Київська кіностудія, потім таке вийшло тільки в Москві, де Сталін його контролював.